4. Привіт, друзі! З вами Діді і Лео. Лео. Лео, покажись. Ти так заховався. Ми зараз вам покажемо пластилін Плейдо. Блискуча колекція. Подивись, Лео, який він блискучий. Дивись. До яких років? З 3 років. Ось така коробка, дуже гарна. Скільки років? Зараз ми відкриємо і подивимося. Скільки років? Мені? Да. 3. А тобі? А мені десь там приблизно 6. Ну тоді можна користуватися ним, так? Давай будемо відкривати, дивитися, що ж всередині. 4. Лео, ми відкрили коробку. Тут скільки пластиліна? Ну, порахуй. Ти ж повинен вміти порахувати. Ну, порахуй, скільки їх тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пластилінів. А формочок? Скільки тут формочок? 2. Давай. Відкривай. Дай тим басейн один. Які вони блискучі. Називай мені кольори. Жовтий, сієвий, Чекай. рожевий, синій, Який ти швидкий. рожевий, зелений. Так. Блакитний, рожевий, світло-рожевий, фіолетовий, жовтий і зелений. Давай відкриємо сюди. Зараз ми відкриємо. Подиви. Почекай, Лео, покажи формочки. Які це в нас формочки? Рожевого кольору. А які в нас там вони? Вони там замуровані. Друзі, всім тоді папа. Ми будемо діставати формочки. Лео, ти не з цієї сторони їх витягав, все дуже просто. Дай покажи мені отакі. Хто це, метелики? Сердечко. Сердечко. Ось такий класний наборчик. Лео хоче, щоб його показала. Тоді, друзі, всім пока-пока. А ми будемо робити блискучого метелика. Пока-пока.